Марк Твен, дружині Ліві, 1875 рік. Ліві, дорога, 6 років минуло з того моменту, як я домігся свого першого успіху в житті і завоював тебе. І 30 років з тих пір, як провидіння зробило необхідні приготування до цього щасливого дня, пославши тебе в цей світ. Кожен день, прожитий нами разом, додає мені впевненості в тому, що ми ніколи не розлучимося один з одним. Що ні на секунду не пошкодуємо про те, що поєднали наші життя. І з кожним роком я люблю тебе все сильніше. Сьогодні ти мені дорожче, ніж у свій минулий день народження. Рік тому була дорожча, ніж 2 роки тому. Не сумніваюся, що цей прекрасний рух буде продовжуватися до самого кінця. Давай дивитися вперед, на майбутні річниці, на прийдешню старість і сиве волосся, без страху і зневіри. Довіряючи один одному і твердо знаючи, що кохання, яке кожен із нас несе в своєму серці, вистачить для того, щоб наповнити щастям усі відведені нам роки. Отже, з величезною любов'ю до тебе і дітей я вітаю цей день, який дарує тобі грацію поважної пані та гідність 3 десятиліть. Завжди твій.